Саме на цій землі, на території сучасної Південної України, у глибоку давнину люди вперше приручили коня, винайшли колесо, створили писемність. Деякі вчені називають український степ колискою цивілізації. У програмі «Козацька звитяга» ми будемо досліджувати відомі факти, забуті легенди, сенсаційні гіпотези. Спробуємо зазирнути в минуле, зрозуміти сучасне та спрогнозувати майбутнє цієї землі. Відкриємо численні загадки і таємниці її історії, познайомимося з тими, хто знає більше, ніж пишуть в путівниках і підручниках. Ще у дохристиянській слов'янській міфології це місце називалося Лукоморіє – заповідне місце на околиці Всесвіту біля моря Ос. Тут знаходиться світове дерево – вісь світу, за якою можна потрапити в інші світи. Вершина світового дерева, згідно легенд, впирається в небеса, а коріння сягають пекла. По ньому підіймаються та спускаються боги. Гора, з якої видно майже половину Запорожжя, від Великого Лугу до Озівського моря, оспівана в епосі запорозького козацтва. Вона була найважливішим спостережним пунктом у козаків. Це найвища точка українського степу – Більмак-могила. Більмак-могила – пагорб, геологічна пам'ятка та пам'ятка археології. Висота Більмак-могили – 324 метри над рівнем моря. Являє собою вихід кристалічних порід українського щита до Кембрію. На верхівці цього останцю в давнину насипано курган над одним або декількома похованнями. Тут бере початок більше десятка степових річок. Ну, Більмак-могила, вона теж має назву тюркського походження, переводиться як розділяти. Зараз там декілька курганів залишилось, але уявіть собі, що до початку розробок цього місця там існувало дійсно місто мертвих таких от. Місто там, де ховали. Під насипом довгого кургану поблизу Більмак-могили є дуже рідкісне і недосліджене святилище доби пізньої бронзи, в якому відтворено індоєвропейський міф про створення світу за участю змія, вогню та світового яйця. А взагалі кургани-усипальниці з'явились у Запорозькому краї понад 5 тисяч років до нашої ери, тобто вони старіші від єгипетських пірамід. Цей культовий центр виконував важливу роль в історії заселення – Лукоморія. Саме так в зачинах народних замовлянь і молитов називається славетний вільний степ між луками і морем. Лукоморія згадується і в старовинних літописах Русі, як одне з місць проживання половців. Згідно з літописом «Слово о полку Ігорєвім», воно розташовувалося біля закрутів Озівського і Чорного морів та понизя Дніпра. Колись на тому місці існував дуже-дуже здоровий, ну я би сказав, громадний могильник, могильник з курганів. При розкопках запорізькими археологами було виявлено дуже багато поховань, в яких знаходилась більша частина жреців. Самі по собі могильники ж вони ж не просто як для родових робилися, а для жреців, для знаті, для видатних людей. Так от те місце, навіть і енергетики так розповідають, що являються мертвим. У часи Запорозької Січі цими висотами проходив кордон між землями запорожців та половецьких кочівників. Гори використовувались як пункти спостереження, чатування,
де козаки-запорожці спостерігали все навкруги і попереджали про наступ ворога. З гори Більмак було видно усі сусідні висоти – Токмак, Корсак, Сиву, Кордонські могили та інші кургани. З одного кургану було видно інший. І на кожному стояв вартовий запорозьких козаків. За козацькою легендою, під горою Більмак оселився козак, котрий взяв собі прізвисько за тюркською назвою гори. Козак Більмак справно чатував, мав під горою очеретовий зимівник в березі, одного з чисельних струмків, що витікали з гори. Та одного разу напали зненацька кочівники, та не впорався самотужки з чисельним ворогом козак Більмак і спалили його живцем на тій горі. З тої пори у гори Більмак з'явилася ще одна назва – курган «Горіла могила». Для нас це кам'яна книга історії нашої землі, історія нашої природи, нашої території, і як туристичний об'єкт, і як науковий об'єкт. Козацька нагайка – один із символів влади степової України. Завдяки нагайці козак міг не тільки вправно управляти конем, але й здобути дичину в степу чи відбитись від переважаючого ворога. Тож сьогодні навчимось прийомам козацького бою з нагайкою. Удар козацькою нагайкою швидкий і потужний, як блискавка. Коли вам погрожують ножем, нагайкою можна вибити ніж суглоба і нанести вражаючий удар по обличчю. В ближньому бою при ударі ножа в груди можна уйти в сторону, зробити блок нагайкою, зробити захльост суглоба з ножем нагайкою, вибити ніж, підвести зігнуту руку під шию, зробити підбивання і задушити свого супротивника або утримати його. Наші пращури казали, козак рожден не на те, щоб отбиватися. Запорожці після знищення Січі москалями поступово розселялись хуторами та зимівниками по верхів'ях Кінської річки та усіляко вшановували гору-захисницю та рятувальницю. Згодом російсько-імперська окупаційна влада заселяла ці землі своїми кріпосними, тож хутори були об'єднані в єдине село. Так і з'явилась царя Константинівка. В радянський час село Більмак було перейменоване на Куйбишеве, а біля найвищого степового кургану розпочалось добування граніту. Нині до Більмак-могили майже з трьох боків підходить гранітний кар'єр Придніпровської залізниці, робота якого загрожує повним знищенням унікальній природній та історичній пам'ятці. На самій її вершині встановлено топографічну вежу. З одного боку можна було б вже припинити використовувати той край, де знаходиться сама Більмак-могила. Виходить так, що якщо Більмак-могила пропаде, зміниться висота Приазовської височини. Навіть Більмацького району, таке от, ну, лице чи що можна сказати. Її треба вже давно було б розкопати. Цією ідеєю займався Валерій Самар. Ось, ще в 2000 році хотів створити таку бригаду. Сам Більмак ніхто не розкапував. Біля Більмака розкапувалися кургани. Безпосередньо це в близькості там 400 метрів, 300 метрів. Треба об'єднувати свої сили в охороні цих пам'яток, тому що вони дуже швидко їх можна знищити, наприклад, тими же кар'єрами видобування каменю, або природними явищами, або видобутку піску, ну і по різним причинам. Тому їх треба охороняти і для нинішніх поколінь, і для майбутніх поколінь, тому що це історія.
Після прогулянок порослими різнотрав'ям схилами з'являється відчуття, що стародавнє лукомор'я знову оживає та звертається до нас призабутими голосами. Прийдьте в цю місину, спробуйте їх почути. А в наступних випусках козацької звитяги на вас чекає подальша мандрівка українським степом, який приховує ще чимало таємниць. До зустрічі!